світанні. Такий турнір потрібен насамперед воїнам. Для тих воїнів це турнір відтворений. Така ідея з'явилася ці півроку тому. Ми зараз з Сергієм, Сергій Біда, такий капітаном команди воїнів. Ми якраз цю ідею втілюємо в життя. І цей турнір насамперед для воїнів. Щоб вони знали і пам'ятали, що прості люди, прості футболісти, вболівальники завжди їх будуть підтримувати всіх починаннях, тобто підтримувати психологічно. Це для них елемент психологічної реабілітації. Такий футбольний турнір. Насамперед він потрібний не тільки за було б добре, якби по всій Україні були люди, які займалися цим допомогою, підтримкою наших солдатів, які там, ну яким дуже нелегко. Гілля калер похилилося, мама кому ж не молилися, скільки ще забере б нам твоїх дітей, не твоя вина. Стали батьками, доньки, сини, все кольорові, бачу сни. І цілували руки брехні за тихі ночі. Відстали дні. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воля женьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у свожій сторонці, вишуй тіло ми полонці. І я сьогодні хотів би слова подяки сказати як мешканцям нашого села, так і в першу чергу учасникам нашої самооборони сільської. Бажаю, щоб такі турніри були традиційними, але тільки в мирній Україні. Слава Україні! Хочу подякувати всім своїм друзям, які допомагали мені в тому, а також самообороні, ну, і владі нашого села. Дякую кожному воїну, який повернувся з АТО. Відчувайте нашу підтримку, ми вас будемо підтримувати всіх питаннях, яких ви потребуєте. І знаєте, хтось сказав погода. Повірте, що погода не відіграє ніякої важливої ролі, тому що там на сході хлопці і в дощ, і в холод оберігають наш спокій. Там погода зовсім інша. В них погана погода, у них гради літають, міни розриваються, а в нас погода хороша. Тому хорошої всім гри, миру нашій країні, слава Україні і слава героям АТО. Займатися футболом, то є герою улюбленої мільйонів. І від ветеранів Карпат віски вам уклін за те, що ви є. І нам просто за честь стояти разом з вами. А організаторам Тертіру дякуємо за це, що ви нас запросили. Всього найкращого вам. Вам головне здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. Дякую. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному. Також заведено, що кожну добру справу ми починаємо з молитви, з Божого благословення.
Тож слово має отець Богдан. То ми для нас вас заохочуємо, що ви були тим добрим прикладом. Також, коли ви дбаєте за своє здоров'я. Коли для нас є прикладом, наскільки ви вмієте відкидати шкідливі звички. Наскільки ви вмієте дбати. Вміємо завжди дбати за те, що для нас є цінне. І бачимо впереді завжди нашу ціль. Інші пам'ятайте, що на нас дивляться тисячі, інколи, можливо, навіть мільйони, що ви були тими, які дійсно показують гарні. Хвилина мовчання героям загиблим за правду. Вам не байдуже у надії на гідне буття. Хвилина мовчання, як якір глибин сподівання, що смерть не безглузда, останній талант відмиться. Хвилина мовчання у колі. Але ти не сумуй. Знаете, я тоже ветеран войны, в Грузии воевал, и я с грузинского народа, представитель, и я, мы грузины и украинцы все вместе. Мы понимаем вашу беду, и мы... Как вам сказать, то же самое пережили, и мы знаем, что это такое, и мы вас всем сердцем поддерживаем. Верховна рідна мати, треба добивати! Давай, земна вода! Я хочу подякувати людям з Америки, які небайдужі до нашої війни, передали мені 1000 рублів. Шарко Андрій, Шовіська. Дякую за хлопцям, які небайдужі до України. Що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно зі мною тепер і назавжди. Пізно не йди від мене. Рам-рам-па-ро-ді-бам-дай, я налию собі, я налию тобі вина. А хочеш із медом? Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров, п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, не дуй за собою. Хто ти є, ким би не була ти? Я не стався без бою. Що ж це я не зумів зупинити себе, тебе сьогодні так дує. Без тебе сумую без тебе, накинь щось на себе. Ра-ра-ба-ра-ли-бам-бай, я налию собі, я налию тобі вина.
хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Мої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є, ким би не була ти? Переможця турніру. Насправді переможцями є ми всі.
номінально переможець Карпати, Львів. А насправді ми всі переможці, кожен, хто тут присутній, починаючи від маленької дівчинки, хлопчика і до самого старшого ветерана, ми є всі переможці, тому що Україна неодмінно переможе. Ми в це віримо, так і буде. Слава Україні! Нагороджується команда ФК «Карпати Львів ветерани» як переможець благодійного футбольного турніру «Ветерани футболу воїнам АТО». Хочу подякувати всім людям, які зібралися сьогодні тут, не були байдужими до цього турніру, несли свої там кошти. І хочемо закрити цей турнір, заспівати їм Україну. Намалює на твоєму вікні. Прийде весна і теплий вітер знову повіє. Твій човен понесе тебе в далекі краї. Вся грести у двох паралепіпедоподібних кімнатах. Ти просто розсікаєш океанські хребти. Тримай.